готуються до свята і в Одесі. Там благодійники подбали про тих, кому із різних причин складно організувати святкування самостійно. За одним столом зібрали ветеранів і дітей війни. Як все було, бачили мої колеги. Учасники Другої світової, діти війни та ветерани праці. Сьогодні всі вони зустрілися у чудовій парковій зоні на березі моря, посеред тюльпанів і квітучої сакури. Щороку на травневі свята ці люди чекають на подібні зустрічі, аби вшанувати загиблих та згадати часи, проведені на фронті чи в окупації. Пам'ять, вона на то і є, щоб пам'ятати о том, що було, щоб не повторилось це знов. Це раз. Во-вторых, наш народ слишком пострадав, щоб ще раз переживати таку трагедію. Смачні частування та концерт від музичних колективів. Гості слухали улюблені фронтові пісні. Деякі навіть пританцьовували. Організатори пояснюють, хотіли створити особливу атмосферу. Так, як це має бути у тріумфаторів, у победителей. Не накривати їм якусь кашу і бойові 50 грам в парку, а приймати їх на найвисокому рівні. Для нас 9 мая – це не просто праздник. Это день связи поколений, день национальной гордости. И это еще один хороший повод переосмыслить историю 20 века. Вникнуть, какой подвиг сделали наши ветераны. Они спасли планету от абсолютного зла. А мета таких заходов – показать ветеранам, что украинцы помнят про их героизм и пишаются ними. У нас целый перечень мероприятий на эти праздники, в том числе вот и такое приятное общение с ветеранами, теплое, домашнее, живое, близкое. И вот в таком общении именно получаешь огромное удовольствие, в первую очередь мы, как молодое, более молодое поколение, заряжаемся их силой, их энергией, их желанием жить и желанием побеждать. Учасники зустрічі кажуть, певний посил подібних заходів спрямований у тому числі й до молоді. Самий головний меседж, що не можна пренебрегати своїм прошлим. І дійсно, ми потомки побідителей. І ніякі переписи історії не змінять цього. Вони повинні брати примір з тих людей, які от тут пройшли таке тяжке час. И продолжают быть людьми с несломленной волей, несломленным духом, несмотря на все тяготы, которые им приходится переживать и в настоящее время. Зустріч тривала більше, ніж 3 години, а вже в неділю ці люди відзначатимуть День Перемоги, який вважають чи не найголовнішим святом свого життя. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.